Чутливі, відверті, провокаційні. У художньому музеї Дніпра відкрили виставку чи не найвідвертішої української художниці Людмили Лободи. Її полотна неначе автобіографія. Тут і про кохання, пологи, душевні переживання, тугу за рідним краєм і про інтимні пустощі. Через поважний вік та епідемію коронавірусу на відкриття експозиції майстриня приїхати не змогла. Втім, нашим журналістам вдалося поспілкуватися із нею телефоном. Про спокусливі роботи далі Вероніка Орлова. За її картинами женуться колекціонери зі Сполучених Штатів, Канади, Німеччини, Швейцарії, Польщі й України. Мистецтвознавці співають оди її талантові, хоча малювати вона ніколи не вчилась. Людмила Лобода лишається осторонь художніх спілок і об'єднань, не прагне визнання і залюбки вступає у діалог із критиками. Через художні образи вона, каже куратор виставки Андрій, розповідає історію власного життя. Мисткиня відверта із самою собою, із глядачем, і заборонених тем для неї, твердить, немає. Ця річ називається забава на килимові. Ну так, це такі еротичні забави на килимові. Чому на килимові? Тому що у нас там дуже багато старих полтавських килимів, рядин, і якби це все встелено, долівки встелені цим, і ну, якби на них відбувалися чи умовно відбувалися ці забави. Проєкт «Спокуса» – це оповідь-рефлексія мисткині про те, як бажання стає рушієм до розвитку особистості. Художниця зображає себе в різних образах і демонструє багатогранність людської суті. Мисткиня як особистість, як автопортрет, мисткиня як жінка, мисткиня як муза, мисткиня як кохана, як дружина. Тобто на такі п'ять великих тем. Спокусу на полотні мисткиня передає темперою та олією. Смілива форма художниця здебільшого лишається стриманою в кольорах, каже Соломія. Це є теж ось обмежена кількість фарб. Червоне, зелене, синє. Цей набір інструментів аскетичний у батьків по життю. Кохання авторка передає не тільки через живопис. Крім 60 картин, на виставці є також декупажі, графіки та ляльки, які авторка майструє і розписує власноруч. Мистецтво можна назвати таким словом, як андеграундне мистецтво, бо саме в тому розумінні, що виникло воно десь в кінці 70-х, на початку 80-х років, саме в нашому місті, саме в Дніпрі. Це дуже особистий такий проєкт. Дуже інтимний. Там, де Бог, там дуже складно, особливо на землі. То я й кажу, що ця виставка присвячена цьому страждальному краю, але через любов. Я вас дуже люблю. Наразі у свої 75 Людмила Лобода менше часу приділяє творчості. Натомість займається каталогізацією власних творів та готує описи до картин. Побачити роботи проєкту «Спокуса» охочі можуть у художньому музеї Дніпра до 20 вересня включно. Вероніка Орлова, Сергій Файзулін. Новини на Д1.